Друзі, всім привіт! І ми знову разом з Матимошею будемо готуватися до наших майбутніх іспитів. Сьогодні нам відкриється прекрасна, але велика тема. Тема функції. Ну, як бачимо перед очима, у нас з вами навіть позначка, частина перша. Дійсно, у нас буде два випуски, присвячених цій прекрасній темі. Насправді, вона у вас почалася з 7-го і завершується аж в 11-му класі. Тому вона така велика. Насправді, якщо говорити про сам текст теми, елементарні функції та їх властивості, натякає на те, що все буде дуже просто. Так і є, але елементарні не просто від слова, що вони дуже прості і немає чого тут робити, а через те, що вони є базові і основні в математиці. Тому, звичайно, вони елементарні. Якщо говорити про всі функції, які ви вже знаєте, а ви знаєте всі зі шкільного курсу, то їх досить багато. І ми можемо рухатися в цій темі або по функціям і кожну аналізувати окремо графік, які власти є, які типи завдань можна запропонувати. І це буде, я не знаю, у випусків на 15, мабуть. А якщо говорити про функції з іншого боку, так як ми до них підійдемо, то буде трошечки, мабуть, систематизованіше і простіше зв'язати їх всі в одне. Чому так? Тому що можна рухатися саме по властивостям. І якщо пригадати одну властивість, можна запропонувати різні варіанти завдань про різні функції. Але, можливо, комусь тут навпаки це буде вважатися трошечки складнішим. Чому? Тому що треба мати непогану базу і повторити ті моменти, які ми тут будемо з вами бачити. Якщо ви зараз відчуєте, що якісь завдання вам складно було швидко сприйняти, вам ніхто не забороняє передивитися цей випуск ще раз на нашому YouTube-каналі, поставити на паузу та проаналізувати завдання, відкрити якісь довідники додаткові, в яких буде показано, як виглядає функція і які в неї властивості. Ми сьогодні підемо від властивостей і по деяким функціям точно зупинимося. Тож, поїхали! Перше і найголовніше – це навіть не властивість, а взагалі означення, що таке функція, що таке функціональна залежність. Найпростіше – це побачити якраз на графіку функції, те, що візуалізує кожну функцію. І перше завдання – укажіть рисунок, на якому зображено графік деякої функції. Тут якраз і сховано її означення. Якщо ми з вами говоримо про функціональні залежності, то мова йде про залежності між двома змінними – x-ом і y-ком. Вони завжди так називаються, ну частіше за все принаймні. І в системі координат ми теж бачимо, що у нас є вісь x-ів і вісь y-ків. Якраз тут ми можемо побачити точки, кожна з яких характеризується парою чисел x-ом і y-ком. І деякі точки співпадають так, що утворюють деяку лінію на графіку, а деякі точки ставити не треба. Чому так відбувається? Будь-яка функція – це зв'язок між незалежною змінною x-ом, яка нічого нікому точно не винна, і залежною змінною y-ком, яка безпосередньо і називається самою функцією. Але ця залежність непроста, не в сенсі якось там y залежить від x-а. Ні, є одна особливість, яка точно вам допоможе розв'язати це завдання. Якщо ми з вами зафіксуємо в системі координат деякий єдиний x, то на графіку ви маєте побачити в пару йому єдиний y. Що це означає? Я можу взяти, наприклад, рисунок варіанту g і сказати, нехай x лежить в межах від 0 до ось цього моменту перетину. Зафіксую одну деяку точечку. І що роблю далі? Я буду шукати для цього x деяку точку, яка розташована напрямі вздовж вісі y. І буду підніматися вгору, бачу, тут графіка ніякого немає, сенсу немає сюди ходити. Я спускаюся вниз і бачу, графік тут є. Фіксую точку і розумію, що вона одна, яка має певний y. Таким чином я знайшла для x єдиний y. Цей зв'язок і є функціональним. Якщо ж я візьму приклад, на прикладі, ну давайте візьмемо V-варіант. Зрозуміло, що тут коло, і можливо ви вже одразу скажете, коло і функція – це різні речі. І це буде правда. Тому що якщо я візьму єдиний x, в мене буде знизу одна точечка, зверху одна точечка, і для цих двох точок я буду отримувати різні y-ки. Що це означає? Для єдиного x ми знайшли два різних y-ки. Оце ситуація неправильна. Це ситуація
ситуація може бути. І це графік, але це графік деякого рівняння, деяка лінія, яка задана рівністю. Якщо ми говоримо саме про функціональну залежність, щоб назвати її функцією, то для єдиного ікса не може бути декілька ігреків. Це неправильно. 2, 3, 4 не може бути. Для єдиного ікса тільки єдиний ігрек. От тільки тоді це буде працювати і називатися функцією. Тож, вже за нашими прикладами ви побачили, що варіант В точно нам не підходить. Я те саме можу зробити в Б, єдиний ікс і дві точки, які мають різні ігреки. Це не те, що нам треба. В А, дуже схоже, наприклад, В, точно там знайду два ігреки. В Г, це те, що нам дуже класно підійшло. І в Д абсолютна аналогія. Єдиний ікс, але дві різні точки, значить різні ігреки, це нам не потрібно. Тому єдиний можливий варіант відповіді Г, який тут був правильний. І для себе візуально варто запам'ятати. Якщо ви бачите коло, то насправді там можна сказати, що схована функція, але насправді їх сховано дві. Тобто два графіки функції побудовані в одній системі координат. Якби ми побачили нижнє півколо, як у варіанті Г, це була б функція. Або окремо побачили верхнє півколо, це теж була б окрема одна функція. І ми б сказали, цих два графіки побудували разом в одній системі координат, і ми отримали коло. Це було б коректно. А якщо ви говорите, що саме коло задано там певною формулкою і певною рівністю, і це буде функція, оце буде велика помилка. Ні, ні в якому разі, якщо ви бачите еліпс або коло, це точно не функціональна залежність. Тому що для одного ікса у нас є два різних ігреки. Це не працює. Рухаємося далі. Укажіть точку, яка належить графіку функції. І в нас графік заданий взагалі ніяк, скажімо, да? А функція задана тільки за допомогою формули аналітичної, що говорять. Варіант перший. Звичайно, ви можете глянути на саму функцію, побачити в знаменнику x і пригадати правило. X не може бути нулем, тому що ми не можемо ділити на нуль. І це буде абсолютно правильно і коректно. Одразу глянувши на варіанти відповіді, ви можете сказати, що варіант А точно не підходить, тому що там перша координата цієї точки x якраз дорівнює нулю, а цього бути в нашій функції не може. І тоді питання, що нам робити з варіантами b, v, g, d, тому що зараз це додаткове обмеження ніяк не допомогло зрозуміти правильний варіант відповіді. Єдиний шлях – брати точку, підставляти і аналізувати. Що це означає? Я беру будь-яку точку з будь-якого варіанту відповіді, який вам подобається. Замість ікса підставляю перше значення, замість ігрека друге, в нашу функцію, обчислюю, спрощую і намагаюся отримати правильну числову рівність. Якщо ця правильна числова рівність буде, ура, ми натрапили на ту точку, яка належить графіку функції. І це наш варіант відповіді. Якщо ж рівність вийшла некоректною, наприклад, 4 дорівнює 5, очевидно, точка на цьому графіку не знаходиться. Я змухлюю трохи. Та? Ви, поки я тут розповідаю, могли б уже і перевірити усно, бо, в принципі, є досить нескладні варіанти. Я вже одразу зроблю вам такий бонус-плюс. Одразу скажу, давайте перевіряти, чомусь інтуїтивно так думаю, да, варіант відповіді В. І дійсно, якщо я захочу обчислити Y і підставлю замість X з варіанту В мінус одиничку, то після обчислень ми отримаємо 0, так, як і є в точці в варіанті В. Мінус 1, 0. X мінус одиничка, Y дорівнює 0. Це спрацювало, Y дорівнює 0, дійсно, все абсолютно коректно. Автоматично це означає, що варіант V і ця точка належить графіку функції. В даному випадку іншого якогось способу додаткового немає. Тільки перевірка, тільки брати і просто дивитися на самі точки, спробувати їх попідставляти. Рухаємося далі. Укажіть точку, яка не належить графіку функції. Будьте уважні, не завжди в завданнях іспитів нам будуть так красиво виділяти текст. Хоча тут звертають нашу увагу саме на текст «не належить». І так, зрозуміло, що таку функцію, в принципі, то і можна було б побудувати, але явно це не наш варіант, це досить незручно будувати вручну графік і дивитися, яка точка там їй належить. Це катастрофа насправді, тому що ми можемо некоректно побудувати цю функцію, навіть не зрозуміти, яка точка їй належить. От, наприклад, точка Г. Її взагалі нереально побудувати чітко в системі координат від руки, тому що в нас є тут і раціональність, і замість іксів, і замість ігреків. Тому варіант перший. Можна було б теж рухатися, як в попередньому
попередньому. Подивитися на функцію і побачити певне обмеження. Насправді це ви інтуїтивно будете знаходити область визначення функції. У нас зараз мова йде про підкореневий вираз. Якщо в попередньому мова йшла про знаменник, то зараз мова йде про корінь. Тому підкореневий вираз зобов'язаний бути тільки більше дорівнює нуля, і таким чином ми приходимо до маленької квадратної нерівності, розкладаємо в ліву частинку на множники за допомогою різниці квадратів. Ну і, наприклад, ви можете побудувати собі рисуночок, в якому показати там графік лівої частинки, так, параболу. Або можете одразу усно собі прокоментувати, якою є область визначення цієї функції. Одразу записати, що d від y – це від мінус 2 до 2. За методом інтервалів ми про нього з вами вже говорили, так? Тому область визначення вже є, і начебто це в нас множина х-ів, яка точно може бути використана для побудови графіка цієї функції. Тобто ми можемо побачити, що в d – це мінус одиниця, в g – це корінь з 2, в – це двічка, b – мінус 2 і в a – це 0. І таким чином проаналізувати, які точки підходять, які ні. Але проблема постає в тому, що багато з яких точок підходять в нашу область визначення. Наприклад, варіант відповіді А – точка 0,2. 0 належить цьому інтервалу? Так, і, можливо, точка А належить графіку цієї функції. Так само, як, наприклад, в Б. Інтервал-то у нас від мінус 2 включно, і мінус 2 в нього входить замість х. Тобто виходить, що, можливо, і Б також варіант відповіді, який нам, скажімо так, не потрібен, да? Що точка належить цьому графіку. Рухаємося далі. В. Тут двійка, двійка належить області визначення, і, можливо, теж ця точка належить графіку. Я цього не знаю, тому як мені виключати чи не виключати ці точки, тут не зрозуміло. Тому найкращий варіант, теж за аналогією до попереднього, це брати і підставляти ці точки. Якби ми з вами перевірили варіант B, ми побачили, що в Y-ках ми отримаємо 0, а в варіанті B в Y-ках мав би бути корінь з 8 за умовою. Тому в даному випадку це якраз та точка з координатами мінус 2 корінь з 8, яка не належить графіку функції. Хоча ми з вами сказали, що по області визначення, можливо, ця точка належить графіку. В даному випадку область визначення, на жаль, не допомагає. До чого це я? Ну, по-перше, ми з вами повторили, як в таких функціях шукати область визначення функції. А по-друге, зрозуміли, якщо в нас є в варіантах відповіді конкретні точки і питання про належність графіку, то нічого не варто вигадувати нового. Беріть і підставляйте координати цих точок функцію. Це, мабуть, найлегший тип завдань, де можна просто взяти, вручну перевірити і нічого додатково не пригадувати. Ніяких правил, ніяких формул. Рухаємося далі. Якщо ми будемо говорити про область визначення функції, коли вже немає конкретних точок, а просто суть в самій області визначення, то, по-перше, треба пам'ятати декілька обмежень. Про дріб ми вже говорили, знаменник не може бути нулем. Про корінь щойно теж говорили, підкореневий вираз має бути більше дорівнює нуля. І, наприклад, те, що було в 11 класі. Коли ви побачите логарифмічну функцію, має спрацювати теж тумблерочок на те, що тут область визначення незвична. Ми візьмемо функцію, де в нас є десятковий логарифм, тобто в основі в нього 10, виразу х квадрат мінус 6х плюс 8. У будь-якої логарифмічної функції може бути х як в основі, так і у виразі, для якого обчислюють логарифм. У нас основа 10, вона чудова, вона допустима, вона може бути. Тому ми її не чіпаємо, а говоримо про те, що вираз х квадрат мінус 6х плюс 8 зобов'язаний бути тільки додатнім, тобто набувати тільки додатніх значень більше нуля. Це працює для всіх логарифмічних функцій. Завжди сміливо можете виписувати цей вираз і вже розв'язувати деяку нерівність. Знову, ліву частинку можна розкласти на множники. Скажімо так, на цьому ми зараз зупинятися дуже докладно не будемо, а одразу знайдемо область визначення цієї функції. Від мінус нескінченності до 2 не включно, в об'єднанні з четвіркою не включно до плюс нескінченності. Ну і начебто завдання вже виконано, дійсно можна записувати варіант відповіді В, але ще хочу зупинитися на одному невеликому моменті. Саме в цій функції вона трошечки простіша, через те, що основа була числова і допустима. Що значить допустима? У логарифмів в основі може стояти тільки додатнє число і тільки таке, яке не є одиницею. Десятка задовольняє ці дві умови. Вона не одиниця і вона додатня, з нею все добре. А от що буде, якщо?
в логарифмічну функцію, в основу ми з вами теж запишемо якийсь вираз, який містить нашу невідому x, незалежно змінну, то ситуація трошечки зміниться. Для виразу 2х плюс 4 буде діяти те саме правило, як і для попереднього завдання. 2х плюс 4 має набувати значень тільки більше нуля. А от для виразу х плюс 1 має з'явитися іще дві додаткові умови – додатність і нерівність одиниці. І оскільки всі ці три умови працюють для однієї функції, я об'єдную їх обов'язково в систему. Всі три елементи мають спрацювати, всі три нерівності. Ну а далі, зараз вони дуже простенькі, нам достатньо розв'язати кожну з цих нерівностей і потім їх об'єднати. Тобто, в даному випадку, розв'язуючи систему, ці інтервали, які в нас є, ми будемо, звичайно, шукати їх переріз, об'єднати, маю на увазі фігурально, далі об'єднати це все разом. Насправді ми говоримо тільки про переріз. Х більше, ніж мінус одиниці, х більше, ніж мінус 2, варіанти 2, ви можете це побудувати і побачити переріз цих інтервалів, або пригадати правило. Коли ми з вами маємо систему з двох нерівностей, в яких тут знаки в нас більше і ще раз більше, то ви можете порівняти ось ці числа мінус 1 і мінус 2 і знайти більше більшого, так би мовити. Сам текст за себе говорить. У відповіді ми візьмемо ту нерівність, де буде значок більше більшого числа. Мінус одиниця і мінус двійка. Мінус одиниця більша, тому перша нерівність являється розв'язком з двох першої і останньої. Ну і ще х не дорівнює нулю, треба буде його виключити. Тому у нас буде інтервал починатися з мінус одинички не включно до нуля, але ми його виключаємо в об'єднанні від нуля до плюс нескінченності. Або варіант інший дійсно можна побудувати і це все подивитися на рисунку тут, кому як зручно. Це область визначення для функцій, в які ми вже з вами ще там в основі накрутили і ікси туди теж докинули, так би мовити. Тому в логарифмах, пам'ятаємо, там теж є обмеження. Це дуже важливий момент. Рухаємося далі, знайти область визначення функції, маленький нюанс, і будемо рухатися далі до наступної властивості, тому що тут часто забувають цей момент. Ми з вами говорили вже про дроби і говорили вже про корені, і це для нас не сюрприз. Але я пропоную функцію, в якій одночасно буде і дріб, і корінь, коли корінь поставили в знаменник. З одного боку, вираз 4х плюс 5 і вираз 11 мінус 2х, через те, що вони є підкореневими виразами, зобов'язані бути більше нуля або нулями. Тобто можуть набувати таких значень. Але вираз 11 мінус 2х, паралельно з тим, що він є підкореневим виразом, він стоїть в знаменнику дробу. Тому зрозуміло, що нулем бути він не може. Тому дуже важливий нюанс. Коли ми з вами говоримо про корені, які стоять в знаменниках, рівності нулю не може бути. Ми явно не показуємо там рівність нулю. Тобто строгий знак більше нуля. Ну а далі процес розв'язання цих двох нерівностей дуже простий, так і потім в систему їх об'єднуємо і обов'язково шукаємо переріз цих інтервалів. На області визначення я зараз докладно зупинятися не буду. І ще раз один важливий момент. В дробах знаменник не дорівнює нулю, підкореневий вираз обов'язково більше або дорівнює нуля, а якщо це відбувається одночасно, підкореневий вираз стоїть ще й в знаменнику, то тільки строго більше нуля. Ну а про логарифми ми вже поговорили. Ще один такий момент – область значень функції. Дуже схоже прямо по тексту – область визначення, область значень, але питання зовсім про інше. Тут мова йде вже не про ікси, а про ігреки, яких значень може набувати функція. І пропоную завдання на відповідність, де в нас в лівому стовпчику запропоновані функції, а в правому стовпчику – області значень. Очевидно, якась одна буде в нас зайвою. Є два варіанти, як ми можемо зробити тут аналіз і дійти до правильних висновків. Варіант перший – це спробувати на чернеці, наприклад, в реальному тестуванні, в реальному іспиті, спробувати схематично побудувати в системі координат ці графіки. Ми так зараз і зробимо, тому що найголовніше – це візуально пам'ятати ці графіки функції. І по графікам багато властивостей можна записати. Наприклад, почну з першої логарифмічної функції. В основі в нас двійка, це означає, що функція буде зростаючою. І пам'ятаємо, що будь-який логарифм – це отака віточка, зараз вона відповідає за зростання, яка обов'язково перетинає вісь іксів в точці 1, 0.
Так і робимо, зрозуміло, якщо це буде зроблене від руки, ви можете не зберігати прям ідеальність побудови, але найголовніше показати, що до вісі Y ми дуже близько наближаємося, але ніколи не перетинаємо, віс Х перетнули в одиниці і пішли далі за зростанням потрошки збільшувати значення. Якщо говорити про область значень, очевидним стає, що Y, бо ще раз це питання про функцію, саме про Y, вони можуть бути будь-якими. І від'ємними, бо ми ж там в нескінченність пішли, і нулем, бо в нас є перетин, і далі функція зростає в нескінченність. Тобто Y може набувати абсолютно будь-яких значень. І вже з варіантів відповіді варіант D буде нам підходити. Для себе зафіксую, що перше – D. Рухаюсь далі. Друга функція. Y дорівнює 2 в степені X. На відміну від логарифмічної, хоча вона дуже схожа, це показникова функція, обернена до неї. В даному випадку це теж віточка, яка буде відповідати за зростання, тому що в основі показникової функції число 2, воно більше одиниці. І теж в неї є особливість така, що графік обов'язково має проходити через точку 0,1, ну або говорять через одиничку по вісі Y. Дуже важливий момент, що ми не маємо права перетинати вісь абсцис, вісь іксів. І теж дуже близько наближаємося цією нашою віточкою показникової функції. Далі, питання все ще про Y. Тому зрозуміло, що нижче вісі іксів або прямо на вісі іксів точок ніяких немає, тобто Y від'ємними і нулем бути не можуть, а можуть бути тільки строго додатніми. У нас весь графік розташований над вісю абсцис. Тобто, з одного боку є варіант від нуля включно до плюс нескінченності, а з іншого боку є варіант від нуля не включно до плюс нескінченності. В нашому варіанті зараз, в другому, не включно, ми не можемо перетинати вісь абсцис. Тобто тут була б відповідь Г з круглою дужкою обов'язково. Третя функція – це в нас корінь з х, але він ще попереду помножений на двійку. Ми про це ще не говорили, але маленький натяк. Да? Якщо попереду в нас є деякий множник, то там з функцією буде щось відбуватися. Найголовніше ви маєте пам'ятати, що ці числа будуть відповідати за стиск і розтяг. На наступному нашому занятті або зустрічі ми про це поговоримо. А от сьогодні найголовніше, що ця двійка ніяк не буде впливати на область значень цієї функції. Тобто Y від цього не зміняться. Пам'ятаємо, що можна побудувати і по точках графік цієї функції, якщо ви раптом забули, що відбувається, коли ми множимо функцію на 2. Не проблема. Можна підібрати ікси, які вам зручно, побудувати ці точки в системі координат, ви побачите сам графік. Найголовніше, точка 0,0 належить графіку функції, і віточка зростає, яка знаходиться в першому координатному куті. Тобто, на відміну від попередньої ситуації, точка 0,0 належить графіку. Тобто, Y може бути нулем, ну і далі до нескінченності. Під вісю Х жодного графіка функції в нас немає, тому від'ємними Y не можуть бути. Тому тут точно вже варіант відповіді Б, там де 0 включений, тому що сама точка належить графіку. І останнє, 2 мінус Х квадрат, очевидним має бути для нас, що це в нас парабола, мінус Х квадрат натякає на те, що її перевернули, віточки вниз, ну і двійка буде відповідати за рух цього графіка вгору. Знову ж, варіант перший. Якщо ви не пам'ятаєте цього руху, тобто перетворень графіків функцій, ви можете це зробити по точках. Знайти вершинку параболи і, наприклад, точки перетину з осями координат. Або прям вручну побудувати табличку. Не найкращий варіант, але в принципі так викрутитись теж можливо. Ну і далі маємо ситуацію, коли віточки в нескінченність отам пішли собі, розуміємо, що Y можуть бути будь-які від'ємні, тобто від мінус нескінченності, і аж до моменту, поки не побачимо вершину цієї параболи, тобто двійки. В даному випадку від мінус нескінченності до 2 вершина ще належить графіку, тому двійку включаємо. Ну, тут такий варіант у нас єдиний. Від мінус нескінченності до 2 – це варіант відповіді В. Таким чином відповідність виконана. Ще раз наголошую, один зі способів, він досить непоганий, це побудова графіків функцій. Або схематично, або чітко по точках, там, де ви це можете зробити вручну. Рухаємося далі. Залишаю те саме завдання, але, ну, хоча й відповіді ми вже знаємо, так? Але подивимося на трошечки інший спосіб. В деяких функціях можна зробити це інакше. Якщо ми говоримо про властивості функцій і не думаємо про графік, то маємо пам'ятати, що логарифмічна функція, тобто сам логарифм, він навіть і за означенням звучить як показник степеня. Він може бути будь-який, тобто логарифм деякого
невідомого числа, x навіть, да, він може набувати начебто як будь-яких значень. Це можна було б використати у варіантах відповіді і одразу виписати собі, що для логарифма весь y, тобто весь логарифм, буде набувати будь-яких значень, тобто варіант відповіді D. Для показникової функції маємо пам'ятати властивість, що 2 в будь-якому степені завжди буде набувати тільки додатніх значень. 2 в будь-якому степені ви ніколи не отримаєте 0. Ви можете прям взяти і вручну підібрати ці ікси. 2 в першому, 2 в мінус першому, 2 в мінус одній другій, спробувати це обчислити. Нуля ніколи не буде. Тому теж тут можна було б з властивостей одразу витягнути, що друге г, тобто від нуля не включно до плюс нескінченності. В третьому і в четвертому, можливо, трошки є про що поговорити і можна візуалізувати. Якщо ми говоримо про третю функцію, вона складається з кореня, аналіз якого зробити легко, бо ми знаємо, яким може бути корінь, і можемо потім домножити його на 2, щоб утворити саме нашу функцію. Будь-яка функція, яка містить знак кореня, точно може бути взята з кореня зі звичайної функції, а потім вже нарощуємо все, що там нам треба – додати числа, відняти числа, поділити, помножити. Тут так і зробимо. Корінь з х, він завжди набуває значень більше дорівнює нуля, а потім за правилами роботи з нерівностями множимо на 2. Обидві частини обов'язково, 0, зрозуміло, при множенні на 2 залишиться нулем, а знак не змінюється. Нагадую тільки один маленький нюанс, да, якщо ми будемо множити на від'ємне, то значок нерівності прийшлося б змінити. У нас множимо на додатні, тому все супер. Тобто вираз, який і є нашою функцією, тобто сама функція, сам y, має бути більше дорівнює нуля. Це якраз ситуація, коли ми 0 включаємо і рухаємося до плюс нескінченності. Якраз би отримали цей варіант B. І в четвертому теж є певна аналогія. Ми можемо взяти той вираз, про який ви точно щось знаєте. Це буде x квадрат. Будь-який вираз або будь-яке число в квадраті завжди набуває значень більше дорівнює нуля. Тому потім поступово перетворюємо вираз на потрібний нам, на нашу функцію. Спочатку зробимо мінус x квадрат, домножили на мінус, тому очевидно знак нерівності точно змінюється на протилежний. І далі додаємо двійку до обох частин. І тоді виходить функція, тобто y, має бути менше дорівнює 2. Ну, а значить від мінус нескінченності до двійки включно. І це варіант V, хоча ми вже знаємо ці варіанти відповіді, так? Тобто можна рухатися або так, або так, або скомбінувати. Можливо, якусь функцію ви можете одразу уявити собі і зробити аналіз за графіком. А можливо, якусь не хочеться будувати, наприклад, квадратичну, і не шукати там якісь конкретні точки, або не пригадувати рух в системі координат, куди там її паралельно переносять, чи як там виглядає графік, а зробити суто аналітично. Як це робити, залежить від того, що ви пам'ятаєте. Обирайте будь-які способи. Найголовніше зараз – це прийти до правильної відповіді, зробивши все коректно з точки зору математики. Бо тільки так можемо прийти до правильної відповіді. Рухаємося далі. Знайти множину значень функції, але тут є про що поговорити. Це тригонометрична функція, мабуть, одна з найпростіших. Тригонометрична і найпростіше, скажете, якийсь оксюморон, не дуже поєднується, зазвичай тригонометрію не дуже люблять, да? Але насправді тут все просто, тому що косинус х, він завжди обмежений, достатньо пам'ятати один маленький нюанс, що косинус х завжди лежить в межах від мінус 1 до 1 включно. І далі знову починаєте перетворювати нерівність так, щоб отримати функцію. Спочатку множимо на мінус 2 і потім додаємо п'ятірку. Пам'ятаємо, що при множенні на від'ємне, в даному випадку в подвійному, в інших нерівностях можна знаки залишати, але результати перенести варто хрест-навхрест. Ну, що маю на увазі? Одиничку множу на мінус 2 і перенесу ліворуч. Мінус одиницю множу на мінус 2, але результат записую праворуч. І все, тоді знаки можна зберігати, але оцю ідею множення на від'ємне ви все одно виконаєте правильно. Тому тут бачимо, вся функція в межах від 3 до 7, тому сміливо можна обрати вже варіант G, тут все зрозуміло і очевидно. Те саме можна робити в синусах. Пам'ятаємо, що синус також лежить в межах від мінус 1 до 1, а тангенс і катангенс таких обмежень не мають. Тангенс і катангенс можуть набувати будь-яких значень. Рухаємося далі. Це ще не всі властивості, їх багатенько. Тож,
На рисунку зображено графік деякої функції, визначений на проміжку від мінус 2 до 4, це просто натяк на те, що вона обмежена і графік зупиняється. Укажіть 0 цієї функції. Тут варто тільки пам'ятати означення. Так, багато чого варто пам'ятати, без цього тут не обійдемося. Але назва говорить сама за себе. 0 функції – це таке місце, такий x, де в нас функція, тобто весь y, набуває значення нуля. Для себе можна це записати. Y має бути нулем, а x нас питають. X хочуть від нас почути. Якщо ви маєте графік, то ви можете зафіксувати. Якщо y дорівнює нулю, то це точка, точно точка на осі абсцис, на осі ox. Виходить, на графіку мені треба шукати перетин з вісю абсцис. Так і зробимо. Зафіксую цю точку, і питання було про ікси, бо ігрек і так, очевидно, дорівнює нулю. Тому х в цей момент дорівнює одиниці. І в варіантах відповіді ви бачите натяк на те, що перепитують ікси. Тому х дорівнює одиниці – це те, що нам буде тут потрібно. Тобто, нуль функції – це такий х, де ігрек дорівнює нулю, і з іншого боку – це абсциса точки перетину вісі іксів. Або, якщо так складно запам'ятати, то це місце перетину з вісю абсцис, і вам треба саме x, який тут підписаний. Цього буде більш ніж достатньо. Буде їх 2, значить 2, 3, 3 і так далі. В нашому випадку такий нуль функції, тільки один. Якщо графіка немає, таке теж може бути, а все одно перепитують нулі функції. Звичайно, графік будувати не треба, не робіть цього. Це зайва робота і досить складна. Ви можете сміливо взяти функцію, прирівняти її до нуля, бо ми з вами говорили, y має бути нулем, і отримати простеньке рівняння, в нашому прикладі квадратичне або квадратне рівняння. Можна розв'язати за допомогою дискримінанту і отримати різні х, 3 і мінус 1 друга. Автоматично вже маємо варіант відповіді і завдання фактично виконано. Тобто, нуль функції. Треба знати означення для того, щоб розуміти, де його шукати. Або точка перетину на вісі абсцис, якщо це система координат і графік ви можете побачити, ну або раптом швидко його побудувати, так? Безпомилково. А найкращий варіант, коли графіка немає, це, звичайно, функцію прирівняти до нуля, бо y дорівнює нулю, а x ми шукаємо, той, який зробить нам цей нуль. Нехай у нас задана деяка функція, ми не знаємо її аналітично, нам достатньо графіка. Вона визначена на інтервалі від мінус 6 до 6 включно, і нам треба розв'язати нерівності. Одна нерівність, де в нас f від x більше дорівнює нуля, і друга нерівність, де f від x менше нуля. За графіком це легко можна зробити. Математики називають це деякі інтервали або проміжки знакосталості, де в нас функція набуває там тільки додатні значення, бо функція набуває тільки від'ємних значень. І вже пам'ятаємо, що якщо в нас є рівність нулю, то це нулі функції. Але ми не будемо зараз так, скажімо так, зупинятися на цих інтервалах знакосталості. Ми з вами одразу проговоримо знакосталість, знак функції сталий. Вона всюди додатня і нічого зазубрювати не треба. І так. Ситуація, коли функція набуває додатного значення або нуля. Ну, з нуля ми вже зрозуміли, це точки перетину. А додатні – це ті частини графіка, які знаходяться над вісю іксів, очевидно, там, де ігреки додатні. Але питання було не про ігреки, зрозуміло, що ігреки потрібні додатні, а питання було про ікси. Тому розв'язати нерівність – це ж і є знайти ікси. Тому нам треба по вісі іксів глянути інтервали, на яких функція буде набувати значень більше нуля або дорівнює нулю. Виділяю їх кольором, і якщо ми говоримо про рівність нулю, тому і точечки перетину мінус 5, мінус 2, 0, 2 і п'ятірочка. Вони всі нам будуть потрібні. Ми їх обов'язково будемо включати в розв'язок. Тобто, x належить, і бачимо, там на всіх інтервалах у нас квадратні дужки. Від мінус 5 до мінус 2 – це перший зафарбований, від 0 до 2 – другий кусочок зафарбований, і від 5 до 6 включно теж третій зафарбований. Це ситуація, коли в нас функція набуває значень більше нуля або дорівнює нулю. Тобто, тут у нас і інтервал знакосталості включили, і нулі функції. І ще одна друга нерівність, коли функція строго менше нуля, це теж деякі інтервали по вісі іксів, вже за аналогією буде трохи легше, але бачимо нерівність строга,
рівності нулю немає, тому ні в якому разі кінці інтервалів ми не включаємо. Тобто від мінус 6 до мінус 5, від мінус 2 до 0, від 2 до 5, але ви скажете, ви ж сказали, нічого не включаємо. Ну так, мінус 6 прийшлося включити. Чому так відбувається? Тут варто глянути зараз на графік. Нам сказали, що функція, вона взагалі визначена на проміжку від мінус 6 включно, тобто іще нижче тут якогось графіка, або там, де в нас x лівіше, його не існує, а саме в точці dx дорівнює мінус 6, функція набуває від'ємних значень, те, що нам і потрібно. Тому цю точку варто включити. Вона дійсно належить інтервалу або являється розв'язком нерівності. Ну, x мінус 6 являється розв'язком нерівності. Мова йде про точки, які вже сховані потім в області визначення. Я розумію, що вони мені не потрібні, бо це якраз нулі функції. А то в нас не нуль функції, то деяка точка, де функція просто зупиняється через те, що в нас так задано в умові. Графік в неї обмежений. Тому мінус 6 варто включити. Зрештою, те, про що ми з вами говорили, нулі функції, вони тут нам не потрібні. Нерівність строга. Рухаємося далі. На рисунку зображено графік функції, визначеної на проміжку, теж аналогічно, від мінус 3 до 3 включно, на якому з наведених проміжків ця функція зростає. Можливо, візуально ми це можемо легко визначити. Зростає, значить, щось іде вгору. І дійсно, це так і є. Ми можемо подивитися на графік і побачити, що він потихеньку зростає, потім набуває якогось пікового значення і починає спадати. І це інтуїтивно буде абсолютно коректно і правильно. Але тут же важливий момент. Не завжди це все буде так легко на графіку, не завжди це можна визначити саме візуально. Тому краще за все пам'ятати, в чому суть взагалі зростання і спадання функції. Пару правил прийдеться все ж таки пригадати. І так, при збільшенні іксів збільшуються ігреки, це мова йде про зростаючу функцію. Досить складно записано, але текстово буде легше це запам'ятати. От якщо в нас є x перший і x другий, і я взяла, що x другий більше, ніж x перший, тобто я збільшую ікси, то коли я обчислюю функцію в цих точечках x другий, x перше, то f в x другому, в наступному, воно також більше, ніж в попередньому. Тобто при збільшенні іксів збільшуються і ігреки. Тоді мова йде про зростаючу функцію. Для себе візуально ми це можемо запам'ятати стрілочкою вгору. Якщо ж ситуація буде навпаки, все одно при збільшенні іксів, x другий наступний більше, ніж попередній, функція раптом зменшила своє значення. F від x другого в наступному числі вона стала менше, ніж в попередньому. Тобто навпаки спрацювала функція. То тоді ми говоримо про спадну функцію. В даному випадку нам потрібен кусочок про зростання, тому те, що ми хочемо інтуїтивно побачити вгору на графіку, це те, що нам буде потрібно. Причому, на якому з наведених проміжків ця функція зростає? Нам потрібні знов ікси. Я буду дивитися на графіку, де вона зростає, а потім вздовж вісі іксів шукати точки, з якої починає зростання і до якої завершує. Починає зростання, очевидно, з мінус 3, де вона взагалі починає своє існування. А потім піковий оцей пагорб, да, точка максимуму. Це в нас буде x дорівнює одиниці, тобто від мінус 3 до 1 функція в нас продовжує зростати. Тоді варіант D єдиний, який нам може тут підійти. Ще раз звертаю увагу, на графіках інтуїтивно вгору-вниз можна це робити. Але якщо ми говоримо про відсутність графіка, то ви маєте чітко розуміти зв'язок між x і y. X зростає, y зростає, функція зростаюча. X збільшили, y зменшився, то функція спадна. Тобто у зростаючої функції все збільшили, все в порядку, а у спадної там щось x збільшився, а y він зменшується. Це дуже суттєвий, важливий момент. Ну, це вже максимально простими словами, щоб легше було запам'ятати. Хоча варто було б чітко знати математичне обґрунтування, з чого це взагалі випливає. Рухаємося далі, і отут якраз на прикладі спадної функції ще раз поговоримо про спадання. Так? Нехай у нас є функція, яка буде спадною на інтервалі від мінус 1 до 1, а нас просять показати її візуальне представлення. Дійсно, знову інтуїтивним шляхом ви можете побачити, де у вас що зменшується. Якщо я піду в варіант відповіді А, від мінус 1 до 1, то ми розуміємо, функція зменшує своє значення, а потім починає збільшувати. Це щось не те. У функції під варіантом Б
B в неї постійно збільшується значення при збільшенні іксів. У варіанту V взагалі начебто нічого не змінюється. Це стала функція, вона не зростає і не спадає зараз. У варіанта якраз відповіді G тут зв'язок, який нам потрібен для спадної функції. При збільшенні ікса, тобто при русі вздовж вісі іксів праворуч, в нас ігреки будуть зменшуватися. Якраз це і забезпечує оцей момент, що ми візуально бачимо, наче рухається вниз ця функція. Варіант G точно буде наш. І у варіанті D зростає і спадає. Ми цей зв'язок можемо легко побачити на графіку, навіть на інтуїтивному рівні. Але як це робити, коли ви засумнівалися? Да? Ви можете взяти два ікса, прям чітко якихось певних значень, і зафіксувати для себе їх візуально очима на графіку. Я візьму, наприклад, мінус одиницю і нуль. Коли я маю х дорівнює мінус одиниці, що відбувається з точкою? Вона досить високо знаходиться і в неї є певний y. А коли х дорівнює нулю, я його взяла правіше, значить х зараз збільшила. Коли х дорівнює нулю, я потрапляю в точку на графіку, яка є центром системи координат точка 0,0. Що відбулося з y? Точка була аж ось де високо, а тепер вона спустилася вниз. Y зменшився, він став нулем. Тому в даному випадку ікси я збільшила, а y знизилися, вони зменшилися. Це якраз і є мова про спадну функцію, де отут різний процес зміни іксів і ігреків. Це дуже важливий нюанс, на графіку він теж досить непогано видно. Кажіть рисунок, на якому може бути зображений фрагмент графіка парної функції. Ще одна властивість. Говорять, властивість парності, непарності, але насправді функції ж бувають парні, непарні. І є ще третій варіант, коли вони не парні і, точніше, ні парні і ні непарні. Їх називають індиферентні, так? Ні такі, ні такі, ніякі. Мова йде про те, що в них є якісь особливості і властивості. У парної, непарної і у індиферентної функції є властивості графіка, де можна візуально побачити, що в принципі хотілося б знати, щоб розв'язати це завдання, і є аналітичний алгоритм. Поговоримо і про те. Перший кусочок і досить простий – це властивості графіків. Якщо говоримо про парну функцію, то графік точно буде симетричний відносно вісі ігреків. Найпростішим прикладом є квадратична функція y дорівнює x квадрат, де вершинка у нас знаходиться в початку системи координат. Якщо говоримо про непарну функцію, то симетрія тут теж буде, але відносно початку координат. Іншими словами, вам треба чітко і правильно відобразити точки. Якщо у нас є точка в першому координатному куті, змінюйте обидва знаки, тобто точка 3,3, наприклад, я обидва знаки змінюю у х і у y, утворюю точку мінус 3, мінус 3, і таким чином симетрично відкладаю відносно початку координат. Візуально ви бачите, зараз обернена на пропорційність, наприклад, одиниця поділити на х, це яскравий приклад такої функції. Тобто, парна, непарна, вони обидві мають симетрію в графіках. Але тут у нас в парної функції відносно вісі ігреків, а в непарної відносно початку координат, самої точки. Якщо ж функція індиферентна, симетрії ви не побачите. Графік буде якийсь несиметричний, якийсь неправильний начебто, так? От у нас в прикладі ви можете точно сказати, що варіант відповіді G, мабуть, це індиферентна функція. І дійсно так вона і буде. Але нас питають не про те. Повернемося до текста завдання. Нас питають рисунок, на якому може бути зображений фрагмент графіка парної функції. Тому фіксую для себе парна функція, симетрія відносно вісі ігреків, і починаю перевіряти. Симетрія відносно вісі ігреків існує тільки у варіанті відповіді D. Так би мовити, через стінку вони відобразилися. Симетрія відносно прямої. У варіанті V якраз тут присутня симетрія відносно початку координат. До речі, пам'ятаємо, що це схожий графік з того прикладу, який в теорії в нас є. Наприклад, це мінус одиниця поділити на x. Тут варто було б цей момент повторити. В А і в Б симетрії жодної ми не бачимо, вони індиферентні. І замість тепер же властивостей графіка поговоримо трошки про алгоритм, що робити з парною, непарною функцією, коли ми хочемо дослідити цю парність. Найголовніше і найперше, коли ви досліджуєте взагалі напарність будь-яку функцію, ви маєте знати область визначення. Якщо область визначення симетрична відносно нуля, тобто можна числа розбити на пари, то все нормально, ви можете рухатися далі і підставляти в x мінус x.
і потім робити висновок вже про функцію. Які саме висновки, тут ми зараз пригадаємо. При підстановці мінус x, якщо ви потім спростили функцію і отримали ту саму, яка була в умові, це точно парна функція. Якщо ж при підстановці мінус x, після всіх спрощень, ви отримали мінус f від x, тобто така сама, як в умові, але попереду ще й мінус, це не парна функція. Якщо ви не отримали ні f від x, ні мінус f від x, тобто ні парна, ні непарна, це точно індиферентна функція, у якої немає цих всіх властивостей. І маленький нюанс, якщо в області визначення ви побачили, що симетрії немає, на самому першому кроці ви одразу можете сказати, що функція індиферентна. В нашому прикладі тут у нас задано вже, що функція f від x є парною, функція g від x не парною, і треба обчислити значення виразу, маючи деякі значення функції f і g. Ще раз продублюю умову і залишу з теорії тільки ті кусочки, які нам будуть потрібні. І так, у нас є парна функція, тому я розумію, що ця рівність для парної функції мені буде потрібна. Я випишу про парну функцію відомий мені факт. Тобто f від 2 дорівнює мінус 5. І дивлячись в те, що мені задано за умову як невідоме, я бачу, що f від мінус 2 – це те, що мені буде потрібно. Тому намагаюся зв'язати f від 2 і f від мінус 2. Парна функція, тому я точно знаю, що вони набувають однакового значення, що f від 2, що f від мінус 2. Тому сміливо їх прирівнюю і говорю, що це число мінус 5, те, що було задано в умові як f від 2. Те саме зроблю з функцією g. Вона не парна, і в неї, якщо замість x підставити мінус x, то в нас з'явиться мінус попереду після спрощень. Якщо глянути в умову, мені треба g від 1, а задано в мене g від мінус 1. Теж намагаюся їх поєднати. Якщо я візьму g від мінус одиниці, то маючи факт, що функція g не парна, я зобов'язана прирівняти цей вираз до мінус g від x. Ну, в даному випадку тоді виходить мінус g від одиниці. В даному випадку я можу продовжити і сказати, що це 7, тобто g від мінус 1 було 7 за умовою, ну і автоматично дорівнює мінус g від одиниці. І використати ось цю останню рівність, вже підставляючи в умову. Випишу наш невідомий цей вираз і підставлю f від мінус 2 мінус п'ятірку, тобто 3 буде множитись на мінус 5. І ще треба відняти g від одиниці, а я розумію, що мінус g від одиниці – це сімка. Тобто прийдеться вже додавати цей вираз, додати 7. Ну і спрощуючи, маємо число мінус 8. Тобто тут закрутили завдання з іншого боку. Дуже часто в шкільному курсі ми звикаємо до того, що нам задано функцію, і її треба дослідити на парність-непарність. І ми не знаємо, яка вона. І наприкінці приходимо до висновку. Навпаки, тут задано вже. Функція сказана, яка. І вже в залежності від того, яка вона, можна використати означення цих парних-непарних функцій або алгоритм, який ви тримаєте собі в голові, і зрозуміти, які значення куди можна підставляти, де можна прирівняти, а де треба на початку ще поставити мінус. Ну і виділю варіант відповіді А, був би тут в даному випадку правильним. Звичайно, що це зовсім не всі властивості, але зараз, я думаю, це і так досить багато. Є про що подумати і є що повторити. В принципі, про кожну з функцій і про кожну з властивостей. Тому домашнє завдання. Воно буде невеликим, але містити все, що нам буде з вами потрібно про функції. Одне завдання на відповідність і ще одне завдання на відповідність. Будьте уважні, тому що тут теж є декілька варіантів, як можна розв'язувати це завдання. І самі вдома, виконуючи домашнє завдання, спробуйте подумати, я це зробив або зробила одним шляхом, а чи є якийсь інший варіант, як би можна було в умовах обмеженості часу, так як це є на іспитах, зробити якось швидше або раціональніше. Це дуже класна вправа і це дуже добре вам допоможе, якраз, по-перше, в повторенні багатьох моментів по теорії, а по-друге, в самотренуванні. Ну і звертаю вашу увагу, що в тих прикладах, які будуть зустрічатися нам уже на сучасному рівні, да, ЗНО або НМТ, ми з вами маємо тільки 3 пари. Не звертайте увагу, що їх 4, це абсолютно нормально, як для тренувального тестування. Успіхів з домашнім завданням. Присвятіть цій темі багато часу. Ви не пожалкуєте, вона вартує того, тому що теж досить багато питань можуть зустрічатися на іспитах потім. А відповіді до домашнього завдання традиційно в першому коментарі до відео на нашому YouTube-каналі. Успіхів вам і чекайте на другу частинку, вона теж супер важлива. Успіхів і до нових зустрічей. Па-па!